На Закарпатті госпіталізовані із діагнозом на гепатит А 11 людей, зокрема 5 дітей. Про це повідомив директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний. За його словами, від початку 2023 року на Закарпатті виявили 125 випадків захворювання. У гепатиту А довгий інкубаційний період 6 тижнів. Хворий стає заразним в останні 7-10 днів інкубаційного періоду. Як тільки з'являється жовтяниця, то хворий перестає виділяти збудник. Тому госпіталізація розглядається як надання медичної допомоги, а не засіб ізоляції хворого, розповіла головна епідеміологиня області Вікторія Тимчик. За словами Тимчик, вакцин в Закарпатській області мало. Охочі вакцинуватися повинні придбати їх за власні кошти.